Добрий день. А от варіант установки AMFM того модуля китайського, про який я розказую вже не перший день, не перший раз. Радіоприймач спідола 231. Поки тільки... Так, воно працює в поєднанні. Розібрані. Це Ксенія Шиманська, директорка правозахисного департаменту громадської організації. А разом з тим ми вже маємо сам діапазон. Артур сам не ходить та навіть не сидить. Нашу розмову на радіо Культура. Які ще тобто події можна поставити, от саме в рамках правозахисної програми, подружити, так скажемо, з будь-яким довільним радіоприймачем? Була обратна. От як витікали Путіну за умови, що є всі. Це проблема. Реваско – це її рішення. Клініка судинної хірургії та флебології Реваско. Лікування всіх стадій варкозу. А з ним варкомога. І от повна шкала. Ні, сьогодні я прийшов, що спочатку кричати і зрозумів: ого-го, дружище, ага, тебе кудись затягнуло, ти зараз агресуєш. Ось так можна поставити. Дякую за перегляд.